Ну, ви можете уявити, Шуфрич у вас в студії. Давайте відверто. От ні, Нестор Шуфрич приходить до вас в студію. Ви працюєте на каналі. Ви працюєте на каналі, який належить там певним людям. І от задля шоу. Ми ж розуміємо, що Шуфрич приходив задля шоу. Він творив там, він створював певну атмосферу на цьому шоу, дивились певні люди, перегляди, рейтинги. І от зараз керівництво каналу каже, нам потрібні рейтинги. Все, марафон закінчився, ми виходимо як окремий канал, нарешті вибили Ахметова з ринка, зараз у нас глядачів величезна кількість, ми повинні їх забирати. У Ахметова на Україна 24 дивились Шуфрича, дивились Гройсмана, дивились Разумкова. Постійно дивились Авакова. Ці люди повинні бути у нас. В смислі, керівництво мені таке скаже? Ну, я не керівництво, я маю на увазі, там є продюсери. Я не кажу, що вас викличе до себе власний канал і скаже, Наталя, отак от повинно бути. Ні, скаже продюсер, що нам для рейтингів потрібні от такі от такі от люди. Ну, тому що телебачення працює за рейтингами. Не скажуть ніколи мені. Хто повинен сидіти в студії? Гаразд. Кого ви з тих, кого ви запрошували, ви ніколи не запросите? Нестор Іванович, ні. Бойко. Давайте так. Чи запросите ви, будете запрошувати депутатів заборонених партій, наприклад, ОПЗЖ? Якщо він, як Віллі Брандт, опуститься на коліна, поцілує землю, і перепросить, і покається, то так. А нагадайте мені, Юрій Мірошниченко, він не в вашому шоу плакав? Ні, не в моєму, у Алли Мазур. У Алли Мазур він плакав. Це було на 1+1 каналі? Так, це було на 1+1. От, це і така сама історія. Ну, то Юрій Мірошниченко, він поплакав, прийшов один в Раду, і потім там з'явилась вся партія регіонів. Майже в повному складі. Вона звідти не зникала. А Юрій Павленко не у вашій студії розмірковував? Так я ж... Ви добилися його сліз? Ні. Ви добилися від нього покаяння? Добився, так, звісно. Конечно, я не відчула. Дивіться, я теж не повірив йому. Але я ж запрошував Юрія Павленка не для того, щоб почути від нього покаяння. Що ви хотіли? А я, наприклад, я навпаки хотів, щоб всі побачили, що вона нікого ні в чому не покається. І я його запросив саме для того, щоб показати, що дивіться, людина розуміла, що буде, коли буде. Там було одне дуже гостре запитання, ви його, можливо, не помітили, стосовно того, як він опинився в теробороні, що він там робив і коли він про все дізнався. У мене головна претензія, саме от короткострокового претензія до депутатів ОПЗЖ, саме в тому, що вони всі знали, що буде. Всі знали, що буде. Що буде війна? Так. Вони повідправляли своїх дружин, вони повідправляли своїх подруг, деякі виїхали самі. Але ніхто з них не вийшов і не сказав про те, що не просто, що буде війна, не вийшов і не сказав, друзі, я вибачаюсь, але сьогодні я зрозумів, що Росія наш ворог, тому що я знаю, що вони нападуть. Вже потім, коли вони зрозуміли, що їм не дадуть виїхати і можуть тут просто під асфальт закатати, надягнути там скотч чи ще щось, вони почали казати, що Росія – це ворог. От у мене таке ставлення.